В ефірі тижневий огляд головних спортивних подій міста і області. В студії Руслан Левицький. Вітаю. Цими днями в американському Сан-Дієго відбувається чемпіонат світу з гирьового спорту. Запорізька гордість – два заслужених майстри спорту України – Любов та Вікторія Черепахи – також відправилися підкорювати світовий поміст. Побажати вдалого виступу та чемпіонського звання встигла і наша знімальна група. Титуловані запоріжанки Любов та Вікторія Черепахи перебували в хорошому настрої перед від'їздом. Навіть важка підготовка напередодні відповідального старту не прибрала усмішок і жартів з вуст цього славетного сімейного дуету. В Сполучених Штатах Америки на них чекає непросте випробування – вибороти титул найсильнішої жінки планети. Чемпіонат світу – це завжди дуже важливе мероприятие, к которому спортсмен готовится на протяжении всего года, начиная от чемпионата Украины, турниров, и постепенно-постепенно он выходит к пику чемпионата мира. Потому что чемпионат мира, наверное, для нас, гиревиков, это самое престижное соревнование. Вояж до Америки обмежиться для спортсменок не тільки участю в чемпіонаті світу у вправі ривок. Не менш відповідальними стартами будуть відкритий чемпіонат США та Всесвітні ігри ветеранів. Для того, щоб збільшити свої шанси на успіх, Любов та Вікторія виступатимуть в різних вагових категоріях. Їду в чудовому стані, в чудовому настроєнні. Хочеться, звісно, стати чемпіонкою, так як ми розділилися з мамою. Думаю, що буде перемога. Участь запоріжанок у чемпіонаті світу стала можлива завдяки комбінату «Запоріжсталь», який виділив більше 70 тисяч гривень на цю поїздку. Я дуже благодарна комбінату «Запоріжсталь» і непосередньо Ростиславу Ігоревичу Шурмі, тому що поїздка доволі-таки дорогостоюча і мало хто мог відкликнутися на неї. Дякую, звісно, що вони відкликнулись і дали нам таку путівку з дочерю. Досвід перемог у Сан-Дієго в цих спортсменок вже є. Любов Олександрівна там виборювала звання чемпіонки світу, а Вікторія – віце-чемпіонки. Тож чекаємо покращення цих результатів і готуємося зустрічати наших землячок з перемогами. Стартував чемпіонат України з гандболу. Три запорізьких команди провели ігри з молдавським «Олімпусом». У новому чемпіонаті беруть участь 6 команд. Запорізький «Мотор» з «Інтеузап» ЗТР ЗТР-2, Южненський «Портовик», а також молдовський «Олімпус». Останній був запрошений через брак вітчизняних колективів. Протягом 3 днів гості із сусідньої країни провели 3 поєдинки. Перший з них проти ЗТР. До речі, у складі «Олімпуса», який зустрічався із ЗТР у Єврокубках минулого сезону, виступають двоє вихованців запорізького клубу – Дмитро Веремчук і Артем Могилка. Щоправда, допомогти своїй нинішній команді здобути очки їм не вдалося. Куди більш досвідчений ЗТР легко переміг з рахунком 42-26. Далі настала черга за «Інтеузап» зустрітися з «Олімпусом». І у цьому матчі запоріжці виграли 31-28. Втім, зовсім без очок молдовський колектив не залишився. У грі із ЗТР-2 гості перемогли 35-29. Наступні матчі чемпіонату відбудуться 4 жовтня. ЗТР на виїзді зустрінеться з «Портовиком», а за «Інтеузап» прийматиме ЗТР-2. «Мотор» через участь у груповому етапі Ліги чемпіонів матчі внутрішньої першості поки що пропускає. Юніори запорізького «Металурга» провели черговий поєдинок в чемпіонаті України з футболу U19. Команда Миколи Сіновалова приймала Дніпропетровський «Дніпро». Безвиграшна серія «Металурга» тягнеться вже третій матч поспіль. Після поразки в Харкові та нічиєї в Одесі, запорізці програли свій перший домашній поєдинок у цьому сезоні. Суперник Дніпропетровський «Дніпро» був нещадно битий у себе вдома 2-5, тому гості серйозно налаштовувалися взяти реванш у Запоріжжі. Вирішальними стали перші 45 хвилин. За цей час дніпропетровці забили тричі. Злим генієм для «Металурга» став Віталій Кірєєв, який оформив хет-трик, забивши на четвертій, 40-й і 44-й хвилинах. У другому таймі Дніпро підсів фізично. Скористатися цим «Металург» зумів лише раз. Ілля Корнєв на 62-й хвилині проштовхнув м'яч повз голкіпера. Через 10 хвилин після цього відквитати ще один гол міг Володимир Антонюк. Швидка атака з лівого флангу завершилась зміщенням півзахисника в центр і хорошим ударом низом. Однак м'яч на себе прийняла стійка. Як не старалися юніори «Металурга», найбільше їх не вистачило. В підсумку Дніпропетровці
запорожці взяли реванш за поразку, перемігши 3-1. Безвиграшна серія запорожців погіршила їх становище у турнірній таблиці. У групі «Б» впевнено себе почуває тільки «Металіст», який виграв усі 5 матчів. Дніпро із 4-го місця піднявся на 2-е, маючи 9 очок, на 1 гру менше і по 7 очок в активі «Металурга» та «Чорноморця». Остання у групі «Ворскла», яка лише у 7-му турі здобула свої перші очки, обігравши одеситів. Наступний тур запорожці пропускають, після чого поїдуть до Полтави на гру із Ворсклою. В черговий раз спортивна зала 95-ї загальноосвітньої школи стала місцем проведення відкритого кубка Запорізької області з УШУ – Саньда. За право потрапити на Кубок України змагалися найсильніші бійці 3 спортивних клубів області. Турнір викликав чималий інтерес як з боку учасників, так і серед глядачів. Такого аншлагу 95-й школі явно не чекали. Літній відпочинок пішов на користь спортсменам, видовищні поєдинки яких підігрівали інтерес публіки до кубкових змагань. На турнір завітали гості з Маріуполя. Втім, головними діючими особами були бійці 3 місцевих спортивних клубів. Загалом же в змаганнях взяли участь понад 100 спортсменів. Все 3 клуба как бы здесь для этого и собрались, чтобы отобрать хорошую сборную на финал Кубка Украины на город Венец. Это тайский бокс-клуб «Кросс», это клуб «Спарта» город Орехов, это отделение УШУ Саньда города Запорожья, Запорожской Федерации УШУ. Бійці збірної Запорізької області мають помітні успіхи на європейському та світовому рівні. Тому на Кубку України у Вінниці тренерський штаб влаштує тільки загальнокомандна перемога. Сборная Запорожской области в прошлом году по юниорам стала чемпионом, она выиграла. Вот. Поэтому надеемся, что финал Кубка в разделах юниорских мы выиграем. Першочергове завдання цього турніру – сформувати збірну області. Однак для перевірених бійців це генеральна репетиція перед всеукраїнським кубком. Чемпіон Європи Олег Лисков пройшов перевірку на відмінно, впевнено вигравши вікову категорію 15-16 років. Это наш чемпіон Європи в этом году серед юніорів, возрастна категорія 14-15 лет. Очень такой интересный спортсмен, который может меняться в ходе поединка, подстраиваться под соперника, то есть не только вести бой в своей манере, вот именно что, чем он как бы умеет победить, это именно вот этими перестройками. Впевнено провели поєдинки на турнірі інші лідери збірної. Так, у найстаршій віковій групі 18+, перемагали В'ячеслав Карпов, Олександр Українець та Олександр Прокуда. У дівчат цього віку Аліна Малихіна була сильнішою за Вікторію Коркошко. Серед спортсменів 16-17 років кубок виграв Сергій Туніков. У групі 13-14 перемагали Дмитро Тетеля та Єгор Скурикін, а 12-13 років – Микита Назаров і Данило Сидоренко. Також чемпіонами стали Олексій Базилевський, Максим Данилевський, Ярослав Сокуренко, Андрій Червоненко, Артем Зінов'єв, Андрій Дубовий та Олексій Різник. Серед найменших бійців 6-7 років перші місця посіли Олександр Мартиненко та Ілля Багрій. Тепер на 20 кращих спортсменів збірної чекають всеукраїнські змагання у Вінниці, які пройдуть з 10 по 12 жовтня. В спортивному манежі комбінату «Запоріжсталь» відбулося відкрите тренування юних легкоатлетів спортивного клубу «Металург», в якому взяли участь срібна призерка чемпіонату Європи Ганна Гацько-Федусова та чемпіонка юнацьких олімпійських ігор Єлизавета Бабій. Зустріч відбулася в манежі комбінату «Запоріжсталь». В ній взяли участь срібна призерка чемпіонату Європи з метання списа Ганна Гацько-Федусова та чемпіонка юнацьких олімпійських ігор зі стрибків у довжину Єлизавета Бабій. Саме ці 2 спортсменки досягли найкращих результатів на міжнародних аренах протягом останнього сезону. Если бы не поддержка комбината «Запорожсталь», я думаю, я бы не смогла выполнить такие физические нагрузки, как у нас проходят. Это по 2 часа по 2 раза в день и 6 раз в неделю тренировки. Благодаря этому в этом году я достигла хороших результатов, сделала отличный сезон, 5 раз показала личный рекорд, выступала на международных аренах достойно. Это все благодаря поддержке, конечно же. Колектив і керівництво «Запоріжсталі» постійно дбає як про розвиток масового, так і професійного спорту. Відтепер 17-річна Єлизавета Бабій буде отримувати іменну щомісячну стипендію від комбінату.
Я думаю, что мне ее придется подтверждать, безусловно. Это стипендия за мою золотую медаль на Олимпиаде юношеской. Вот. И это была моя цель, я очень хотела ее достичь, и вот наконец-то. Ганна Гацько-Федусова має конкретні плани на майбутній сезон. Її ціль – здобути ліцензію на Олімпійські ігри до Ріо-де-Жанейро. Для досягнення цієї мети та для поліпшення тренувального процесу спортсменка разом зі своїм наставником попросили придбати їм нове спорядження. На Запоріжсталі підтримали цю ініціативу. Після таких зустріч згадується хороша, добра фраза «В здоровому тілі – здоровий дух». И мне кажется, всем нам не хватает именно вот этого здорового духа, который пропагандируют такие великолепные спортсмены, особенно когда они такие молодые, красивые и добиваются уже таких высоких результатов. Поэтому комбинат «Запорожсталь» и его руководство, естественно, будет продолжать поддерживать это великолепное начинание, чтобы они радовали всех нас и прославляли Запорожский край. Досягнення спортсменів – це не тільки підтримка комбінату та умови, які їм надаються, але й колосальна повсякденна тренерська робота. Хочеться сказати сьогодні спасибо огромне тим, хто займається спортом і хто веде, і хто не жаліє своїх сил і здоров'я для того, щоб готувати наших майбутніх олімпійських і світових чемпіонів. На спортсменок чекає підготовка до зимового сезону. За цей час Єлизавета спробує себе в інших легкоатлетичних дисциплінах – біг на 60 метрів з бар'єрами та стрибки у висоту. А Ганна буде цілеспрямовано готуватися до чемпіонату України, який відбудеться у лютому наступного року. Такими були спортивні події протягом тижня. У студії працював Руслан Левицький. Переможних вихідних.